Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Сьогодні у Єгора недільна прогулянка. Захотілося так кружок кілометра 3-4 набросити, пеша, потренувати свій організм, подихати свіжим повітрям. Ось, і з вами побалакати, і кое-що вам показати. А у нас сьогодні така тематика, у нас сьогодні парочка моїх фамільних історичних артефактів, плюс цікавий історичний документ від моєї бабці. Ось. Ну, нагадаю вам, що зараз, не знаю, коли ви будете дивитися цей ролик, бо зараз якимось мілкомашоночним мудилом було відрізано кабель інтернету від моєї оселі. Ось, Укртелекомовську заявку я подав, тепер жду виконання ремонту, ремонтних робіт. Якщо піймаю в слідуючий раз тими ж самими пласкогубцями зажму ять. Так, ну і як я вам обіцяв, пара історичних документів, скажімо так, з мого сімейного архіву. Досить цікаві, на мою думку. Можете написати в коментах, як вам подобається така тема або ні. Так, лот номер один. Валюта. Совєтські дерев'яні. Не знаю, на що я їх сохранив, але для філателіста якогось, мабуть, цікаво буде. Я то таких в руках держав немало, а залишилось всього дві банкноти. Десятка 61-го року, ось з дідушкою Леніним. Можна милуватись, хто бажає. Ось. Доволі невеличкий такий, кстати, формат. А це ще менший. Ось рубльова банкнота. Один карбованець уже 91-го року. Тобто більше вже їх все. Далі все. 91-й рік. І оцей весь лагер розсипався к монахам. Такі діла. Так називаємо дерев'яні, яких називали, скажімо, модні діятелі совєтського періоду. Так, далі, насчет розвала. У мене є бюлетень для голосування на референдумі СССР 17 марта 1991 року. И так читаем. Читатели, вы необходимы в сохранении Союза Советско-Социалистических Республик как обновленной федерации равноправных суверенных республик, которые будут в полной мере гарантироваться права и свободы человека любой национальности. Ха-ха-ха. В полной мере гарантируются права и свободы человека любой национальности. Да-да-да. Уже було. Оставьте один із указаних ответів, другий вечірній. Да, ні, та-та-та-та-та-та. Дивіться, ця бумажка туалетна, от реальна бумага. Чим вона защищена? Ось тут у нас є штампик з номером 43. Просто якась бумажка, яких наштампувати можна було мільйон. І знаєте, так, це таке, сходити на таке голосування було як головою кивнути перед телевізором. Хочеш – да, хочеш – ні. Як там казав товариш Сталін, головне не той, хто голосує, а той, хто щита. Правильно? Правильно. Навіть не знаю. Я невеликий знаток, як саме розпадався Радянський Союз, але я знаю точно, що було два референдуми. Можливо, це перший референдум, типу «Сохраніть». Там було ГКЧП, там була стрільба-пальба, ну і так далі. Ну, і був ще другий референдум, це 100%, конкретно по Україні. Цей бюлетень до мене попав в 91-му році, звісно, коли ми жили в Луганській області, город Свердловськ, на границі з Росією. Зараз так називаємо ЛНР, фактично окупована ділянка нашого Донбасу. Ось так. Слідуючий лот. Отака ось брошура молитвослов «Чисте серце Богові». Так, дивимось. Молитовник з літургічних текстів. Рік видання. Львів, 9 квітня 1943 року. Дозволяється печатати від греко-католицького митрополитчого ординаріату, друкарня Української академії наук у Львові. Да, цікаво, получається, Львів окупований німецькими військами. Тобто це нацистська окупація Львову з 9 квітня 43-го року
Друкарня Української академії наук у Львові. Ось так. Ось така певним чином страшна, мабуть, була німецька окупація для Західної України. Ну, що я вам скажу? Німці в плані окупації як себе вели до певного періоду? Ну, во-первых, як зайшли, рішили вопрос євреїв і комуністів, це 100%. Після того, як правило, закривались школи, тому що вони вважали, що якби славянським рабам знати науку не обов'язково, а церкви, театри і прочі там такі ось діла, вони поощряли і відкривали. Ось так, то церковна література, ми бачимо, друкувалась. Греко-католицька церква або ж уніатська, це такий ось на півдорозі між злиттям, начебто такі от релігіозні, можна сказати, як пішли на зустріч дві конфесії, православні і християни, православні християни і католики, і утворили уніатів. Я вже не згадаю, в якому конкретно році, це не до мене, це більше до вчителів історії. Ось така цікава брошура попала до мене, досталась від моєї бабушки, царство небесне, Марії Мироновні, яка сама із села Ростоки Чернівецької області. Попала сюди в Валки, вийшла заміж за мого діда. Ось так. Так, далі. Що ми маємо? Іще один молитвослов. Він натерпівся, ми бачимо. Він явно був в пожежі. Палили його зумисно, або просто його потім спасли з якогось пожарища, невідомо. Палили його комуністи, чи це просто був звичайне згарище, теж невідомо. Але факт те, що радянська влада такі, скажімо, літературні джерела явно не могла поощрять. Так, дивимося, рік видання «Черновці», 1911 рік. «Черновці», 1911 рік. Ось ці «Черновці», 1911 рік, це точно 100% від моєї бабушки Лелик Марії Мироновні із села Ростоки Чернівецької області. Тут ми бачимо, що саме що цікаве, що це не уніатський вже текст, а православно-восточний священник, в общем, тут уже річ іде про православні. Бачимо, що на церковно-славянському написано, хто хоче безпосередньо читати без всяких там усучаснених перекладів, можна було долучитись і читати в оригіналі, як це було іще до революції. Ось так. Доволі цікавий раритет. Доволі цікавий раритет. Дуже ветхий. Я б сказав би. Багато чого пережив. Натерпівся. І ось прораховано було навіть до 39-го року, коли буде Пасха. З 1911 до 1939-го. Ось так. Цікавий фоліант. А це раритет, це радянський паспорт, який дивом залишився у моєї іншої баби з Валківського моєї лінії. Це була моя прабабушка, сама з Миньківки. Всю жизнь вона прожила, все життя прожила в Миньківці. І казала мені, коли я був ще, казала своїм рідним, що з'їли б того Леніна ще маленьким. Це вона казала неоднократно, багаторазово. Так, дивимося, чим цікавий цей паспорт моєї прабабушки, яка все життя прожила в Миньківці. Так,
Значит, що у нас є? У нас є для начала, які у нас тут були відмітки. У нас тут якась реєстрація 37-го року починаються записи. Це ось прописка чи щось таке, чи... А, це ким зареєстрований? 37-й рік. Ось, а далі йде цікава тут набір цікавих історичних таких от фактів, які от просто вінегретом звучать в цьому паспорті. Ось дивіться, тут у нас знов дата видачі 37-й рік. Ось вона отримала 37-й. Ми знаємо, наскільки це страшний був рік з точки зрення сталінських репресій. Ну, але моя бабця була в колгоспі 100%. То, оскільки вона не належала ні до інтелігенції, ні до скажімо, технічної інтелігенції, ні до літературників, ні до... Ну і так, жила в селі, в колхозі, не бачучи, робила за трудодні, не бачучи ні свого паспорта, можливо, ні зарплатні, аж там до яких-то там 70-х років. То 37-й то вона пережила, але розказувала страшні речі, звичайно, про 32-й-33-й. Так, дивимося, нас цікавить в цьому паспорті, що ось... Олександра Іванівна, 1899 року. У нас реєстрацію оцюсь, записи, веде, хто б ви думав, ведуть німці. Ну, не зовсім німці. У нас ці записи датовані 43-м роком. Тобто Минківка під німецько-нацистським режимом – це окупація. І у нас іде повністю продубльовані всі, скажімо так, всі ось строчки, повністю продубльовані на українській, що цікаво, мові, на українській і на німецькому, і на німецькій. Тобто ніяких там рускоязичних, ніяких там совєтський чоловік, німці, вони підтримували, як це не странно, але вони оцю ось національну якусь ідентичність, може, вони йшли назустріч для того, щоб якось більш привернути до себе українців, зіграти на їх національних почуттях, але всі вивіски і документація вивелась на українській мові і дублювалась на німецькій. Ось ми бачимо, що народження 1899, тут зареєстрована а Автелюнд, Мінковка, там, Deutsch, Верфальтунг, там що-то таке, управління, Жультіх, коротше, ну і так далі. Тобто, ось, годін до, кстати, подовжували на рік якось, це якась довідка, видать, видана старостай, він же поліцай, або просто староста, сільський староста, який же ж під німецькою, відповідно, під німецькою окупацією села Мінківка. Староста ось ми, ну, судячи з усього, староста місний, тому що, ну, таке як Минко якийсь. Сама, мабуть, фамілія там розповсюджена. І ось тут якийсь шеф Валківського району чи щось таке. Чи не шеф? Ну, в общем, я так понімаю, якийсь гауляйтер, тут ось місний Валківського району, і тут підпись. Так, дивимося, що тут німці нам ще написали. Я не знаю, як цей паспорт зберігся. Фактично, після війни, я думаю, з ним шастать було б уже, мабуть, не камільфо. Ось тут німці нам наваляли дійсно до 11.01.44. І що вони пишуть, ці німці? Уроженка Карпенкова. Десь, мабуть, був хутір Карпенков. Проживає в село Минківка. Район Валківський. Ось тут продубльовано все ампулка капілярної по-німецьки. Значить, фах хліборобство. Бачите, то есть я, в принципі, із хліборобів моє сімейство.
Та-та-та-та-та. Народилась Минківка. Ага, це район Валківський. Так, дивимося. Дочка чия? Карпенка. Карпенка, Карпенка. Так, національність українка. Цікаво, да? В радянських паспортах цю графу національність, здається, я от не пам'ятаю, як вона там курсувала в ранніх цих паспортах і в більш пізніх совєтської епохи паспортах. Стан. Волосся чорне, очі сірі, що цікаво. Бачите, як вони пишуть. Тоді, мабуть, проблема була з фотографією. Волосся чорне, очі сірі. Занесений в списки номер 4505, староста, ось якийсь Минко знову. Такою ручкою-пером. Ось так. Ось так. Ось так. Регістраціон 15.1.43 року. Ось так. Такий ось цікавий документ. Мабуть, після того вона нікому цей паспорт і не показувала. Покажеш так, да? Паспорт якогось фашиста. Аусвайс. Да, ну, скажімо так, люди ватно переконані можуть мені зараз закидати, що ось поганий Совєтський Союз вигнав німців. Я вам що скажу, хочу сказати, опять же, знову ж, якби не Совєтський Союз, ніякий Третій Рейх на нас би і не нападав, тому що де б вони брали, мене брали метали, хліб, нафтопродукти, екіпіровку якусь. Де вчились німецькі аси? Де вчились німецькі танкісти? Чого ви з ними лупились по дьоснам? І совмісні, устраювали совмісні паради в Бресті? Ділили з ними Польщу? А потім вони на вас напали. Ну, самі винуваті. Моя така думка. Так що, всім дякую за перегляд. Всім пока.